Що необхідно, на вашу думку, змінити у середній освіті? Треба перезавантажити повністю зміст освіти. Бо той, як кажуть на Заході, курікулум, який є сьогодні, він абсолютно не відповідає запитам 21-го століття. Якщо говорити на побутовому рівні, ви чудово знаєте, що всі скаржаться на перевантаженість навчальних програм, їх відірваність від життя і таке інше, це якраз і є зміст освіти. Друге, треба радикально змінити систему управління освіти, ліквідувати ту управлінську вертикаль, яка є, і діє принцип начальник для начальника, і паперопотоки, які звітують, і головне не зробити, а головне прозвітувати, чи якісь формальні показники там кількості грамот, кількості учасників всяких свистоплясок, а головне той результат, який матимемо безпосередньо по відношенню до дитини. Тому треба ліквідувати ту управлінську вертикаль, ліквідувати управління освіти в тому вигляді, в якому вони зараз є, перетворити їх на центри сервісного обслуговування закладів освіти, а не контролюючи, перевіряючи органи, які заважають працювати. Тобто ось все це те, що пов'язано з системою управління. Треба змінити систему фінансування освіти. Думаю, що єдиний можливий принцип – це гроші йдуть за дитиною, і треба шукати варіанти, як його реалізувати. Не підходить ваучер, то підходить інша форма забезпечення цього принципу. Ну і так далі. Тобто змінювати треба практично все, якщо ми справді хочемо нову освіту України збудувати. Є закон від групи, яка розробляла при Комітеті Верховної Ради Лілі Гриневич, є закон, який подало міністерство. Я всі ті варіанти, які я бачу, вони передбачають помірковано консервативний сценарій. Тобто революції в освіті вони не передбачають. Якщо мати на увазі те, що я говорив про злом вертикалі, радикально інші принципи фінансування і таке інше. Але є часткові зміни, які, ну скажімо, даватимуть можливість дещо змінити, наприклад, там структура навчання 12 років передбачається. Щоправда, ми і тут будемо оригінальними, ми не робимо 6 плюс 3 плюс 3, 6 років початкова, неповна середня, ми робитимемо, як кажуть, менш травматичний варіант, і початкова школа в нас буде 5 років, тому буде 5 плюс 4 плюс 3. Я не думаю, що Верховна Рада готова до радикальних змін в освіті України. Я не думаю, що Міністерство освіти теж до цього готове, а якогось серйозного руху знизу, з боку батьків, учнів, цієї громади, освіта не барон Мюнхгаузен, сама себе за чуба не витягне з болота. Сили змін знизу ще не дозріли. Зараз йде колосальний спротив з боку учнів, які відверто не люблять школу, які багато в чому саботують, там, і таке інше, і таке інше. Ті маразми саботують, які є в шкільній освіті, бо ну, є абсолютно прості речі, такі як шкільний щоденник, чи ті церемонії. От проведіть опитування, скільки дітей з радістю чекають лінійку на 1 вересня. 0,000. Для всіх інших це каторга. Скажіть, будь ласка, які треба кошти для того, щоб відмінити оці дурацькі совдеповські традиції, які в нас є? Ніяких. Треба клепку мати. Ну, клепки, на жаль, нам не вистачає. І як же ж без лінійки, як же ж без оцих каре вишикуваних і таке інше, як же ж без моря квітів. Ми звикли до оцих всіх речей. Ну, рано чи пізно, все ж таки, інтелектуально ми продвинемося і почнемо змінювати освіту знизу, бо змінити її зверху неможливо.